Міський голова Полтави Олександр Мамай пообіцяв облаштувати сцену в міському позашкільному центрі освіти. Минулого року очільник Полтави завітав на звітній концерт в Полтавський позашкільний центр освіти. Приміщення будинку творчості залишив спадок дитячий садок, який тут був раніше. Тож керівництво вирішило імпровізувати і до приїзду мера облаштували сцену на дворі. В свою чергу міський голова запевнив, наступного року концерт проходитиме вже на справжній сцені. Ми завітали до центру, та керівництво чомусь неохоче говорило про сцену. Планувалося на подвір'ї. Ага. І ви не знаєте, яка зараз, да, ситуація? Ну, в якому там, ну, по черзі виконання яких питань, то звичайно ж, звісно. Ну, я не займаюся цим питанням просто. Уникаючи відповіді, нам провели екскурсію будинком творчості і показали всі здобутки міського голови. Він і ремонт тут зробив, і вікна поміняв, і фасад відремонтував. Та ми все ж таки знайшли місце, де мала бути обіцяна сцена. Ось ці ангари мали перетворити на амфітеатр. Та ми бачимо, що поки що ніякі роботи не розпочиналися. Наразі будівництво літнього амфітеатру зі сценою не відбувається, тож на даний момент обіцянка не виконана.